Усі поліцейські заброньовані від мобілізації, а піти служити до армії можуть лише як добровольці. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ми запитали лучан, чи правильні наразі такі рішення. Я вважаю, що це трішки неправильно, тому що, наприклад, як вони вимагають, щоб всі люди, тобто всі чоловіки, йшли, наприклад, служити, тобто йшли на війну, які навіть не мають взагалі ніякого досвіду, можна так сказати, навіть не маленького, вони заставляють 18-річних хлопців іти. Ось, і я думаю, що це неправильно, тому що хтось, як сказати, свій виконує службовий обов'язок в поліції, а хтось не виконує. Не знаю, частково. Ну, якщо це, наприклад, патрульні поліцейські, ну, то вони потрібні, да, щоб слідкувати за порядком. А якщо поліцейський там, ну, не знаю, сидить в офісі, щось бумажки перекладає, я думаю, це лишня броня для нього. Якщо дивитися з різних сторін, то з одної сторони і правильно, з іншої сторони неправильно. Тому що правильно з тої сторони, якщо менше буде поліцейських, тоді більше розведеться всяких, ну, поганих людей, які будуть красти, будуть вбивати і так далі. Це може нарушити, ну, самий порядок. З другої сторони, якщо вони їх не будуть мобілізувати, то це, ну, виглядає трохи неправильно, тому що більшості простих людей забирають, а їх не чіпають. На рахунок офіцерів запасу, які приймали присягу, це, я рахую, це такий відсоток підготовлених захисників, яких сьогодні просто, вибачте, ізолювали від проблеми країни. Ну, тобто, якщо йде інженер, іде айтішник, іде інтелектуал країни захищати, а людина дійсно підготовлена в плані військовому, чекає і виплати державні має по 40 тисяч, якщо це пішли полковники, підполковники, офіцери. Ну, тобто, якось трошки баланс, не врівноважений в цьому плані. Важке питання. Взагалі-то правильно, бо це, можна так сказати, другий фронт під час війни, і всякі оці от диверсанти ходять тут. Ну, добре, що у нас їх мало, але ж це реальність. От. І кримінальний елемент, я не думаю, що він десь дівається. Ні, я вважаю, що це правильно. Ви знаєте, мені важко говорити, тому що близько. Синів не маю, а дочки. Ну, але сьогодні, в наш час, я вважаю, що нам потрібні люди, які якісь ази знають військові. А поліцейські знають військові ази. Але мені здається, не тільки теперішні молоді, які служать, а в наш час було багато військових, були поліцейські, які працювали коротше, як звичайні люди, і раніше пішли на пенсію. Можливо, навіть і тих, які обучені, вчилися в військових училищах. На щастя, їм не прийшлося в той час воювати. Але зараз війна. Частина їх добровільно пішла. Знаєте, коли почалась війна, у нас така була ейфорія. Раз-два, і ми переможемо. І я в так вірила, все. А зараз ми бачимо, що це дуже тяжко, що ми воюємо з найсильнішою країною світу. І Європа стільки зброї, можливо, навіть немає, скільки ті. Тому, очевидно, треба залучати. А це має бути якась політика конкретна, це має бути виважене рішення. Не просто так, давайте їх пошлемо, бо вони вміють. Ні, давайте подумаємо, а тут можна ставити країну без них чи не можна.